онкогематологічне відділення Полтавської міської клінічної лікарні. Нині тут цілодобово перебувають на лікуванні близько 50 дітей різного віку. Цього дня вони пишуть листи із побажаннями Святому Миколаю. Чого хочуть хлопчики і дівчатка, запитуємо у них. Я хочу Барбі куклу, Жубашика, містер Жубашик і всю, мабуть. Я хочу відтримати автотрек. Щоб там були і поліцейські машинки, ну, щоб були маленькі. Наушники з мікрофоном, або, якщо він не зможе, то набор воєнного. Тут відділені дуже багато малесеньких. Теж хочеться, щоб всі діти були здорові. Листи із дитячими побажаннями розмістили на ялинці у Полтавському міському будинку культури. Кожен, хто хоче допомогти онкохворим, може взяти лист побажання та до 15 грудня принести подарунок. Цю ялинку чекають, що люди, дізнаючись про те, що в міському будинку культури вже є ялинка така добра, вони приходять до нас, беруть листи маленьких пацієнтів дитячої міської клінічної лікарні і здійснюють їх бажання. В тому році до нас долучалися навіть цілими класами. Привернути увагу до дитячих проблем та заохотити людей творити добро – головна мета проєкту, каже його учасниця і ведуча телемарафону Ліза Рудько. Я вже беру участь в дарунках Святого Миколая третій рік. І це дає можливість подивитися на проблеми нашого суспільства зсередини. Можливо, раніше я не так розуміла, наскільки все важко. Але зараз я дійсно розумію, що ми не повинні стояти осторонь і допомагати хворим дітям. Подарунки морально підтримують онкохворих дітей, каже завідуюча відділенням онкогематології Світлана Шевченко. За її словами, після таких акцій малеча стає жвавішою та веселішою. Саме цей проект допомагає нашим діткам, які отримують лікування, отримати подарунки в стінах нашого відділення. І це завдяки цьому вони швидше одужують. Нагадаємо, благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая» для дітей з особливими потребами у Полтаві влаштовують 12-й рік поспіль. Акцію проводять журналісти телеканалу «Лтава» за підтримки волонтерів Полтавського міського будинку культури. Анна Комар і Наталія Святцева. Полтавські телевізійні новини.